В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Олександра Карпунець. Вітаю. Найбільше виборців, а це 55%, проголосувало у Новоставецькій об'єднаній тергромаді станом на 16-ту годину. Такі дані наводить голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської громадської організації Комітет виборців України Юрій Ануфрів. За його словами, вибори у трьох тергромадах відбуваються без порушень. Все проходить спокійно, дільниці відкрилися вчасно, ніяких порушень не зафіксовано. На 11:30 це було максимум 27% в Новоставицькій громаді і 14% у Лашанівській, 17% в Ямпільській. Новоставицька громада, там більше 55%, десь, ну, 55% навіть трошечки з гаком. От. У Лашанівська приблизно 40% і Ямпільська десь 50, може трошечки більше. Це на 4 години. Нагадаю, цієї неділі обирають голів та депутатів у трьох об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини – Ямпільській, Лашанівській і Новоставецькій. За інформацією голів територіальних виборчих комісій об'єднаних тергромад, усі 30 виборчих дільниць в області було відкрито вчасно. Не повідомляють про правопорушення, пов'язані з виборами голів та депутатів у трьох об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини, Ямпільській, Лашанівській, Новоставецькій і у поліції області. Станом на 17-ту годину їх зафіксовано не було. Про це говорить старший інспектор сектору комунікації Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області Олег Поворознюк. Нагадаю, у Ямпільській селищній ОТГ Білогірського району сьогодні обирають селищного голову і селищну раду. В Лашанівській сільській ОТГ Славутського району – сільського голову і сільраду. У Новоставецькій сільській ОТГ Теофіпольського району – сільського голову і сільраду. У Новоставецькій сільській виборчій дільниці понад 50% виборців проголосували за майбутнього голову об'єднаної територіальної громади та місцевих депутатів, розповідає голова Новоставецької сільської територіальної виборчої комісії Світлана Кислюк. За її словами, у порівнянні із минулими виборами явка громадян вища. Деталі дізнавалась моя колега Анастасія Олексюк. Виборець Новоставецької сільської територіальної виборчої дільниці Григорій Вальчук розповідає, селу не вистачає фінансування та сподівається, після виборів це зміниться. Ну, я думаю, що піде в кращу сторону, набагато краще. Тому що місцевий бюджет буде свій бюджет, буде своя ОТГ, будуть свої кошти, розпоряджатися своїми коштами, звичайно. 2190 виборців на 5 дільницях Новоставецької об'єднаної територіальної громади сьогодні обирають депутатів та сільського голову на наступні 5 років. У гарному гуморі та з надією на краще до територіальної виборчої дільниці йшов виборець Петро Рудюк. Каже, селу потрібен хороший керівник. Хороший настрій, чекаємо перемін на краще, може щось буде. Вибір було вже зроблено давно, минута справи і все. Цьогоріч на посаду депутатів Новоставецької об'єднаної територіальної громади балотується 88 осіб, розповідає голова Новоставецької сільської територіальної виборчої комісії Світлана Кислюк. За її словами, сільського голову обирають поміж двох кандидатів. У нас ніколи не було так багато кандидатів. Це основна відмінність. Було 2-3, ну так, щоб 8-7, не було ще такого на округ. Тому трошки важко зорієнтуватися людям. На момент зйомки на 5 дільницях Новоставецької об'єднаної територіальної громади 45% виборців проголосували. Голова сільської територіальної виборчої комісії розповідає, найактивніші громадяни голосують в першій половині дня. Без порушень триває виборчий процес і у 9 селах Білогірського району. Жителі обирають голову громади та депутатів селищної ради. Про це повідомила голова Ямпільської селищної виборчої комісії Лариса Краковець. У Ямполі працює наша кореспондентка Світлана Поробок. У 9 селах Білогірського району жителі сьогодні обирають голову новоствореної об'єднаної територіальної громади із центром у Ямполі. На цю посаду, за словами голови Ямпільської селищної виборчої комісії Лариси Траковець, претендують 4 кандидати. Сьогодні виборці також вибирають депутатів місцевих рад. Їх має бути 22. На ці 22 місця претендують 136 кандидатів. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.